Чи завжди ви прискіпливо переглядаєте чергову платіжку? А коли з'ясовуєте, що щось не так, поспішаєте шукати причину та звертатися у потрібні служби? Комунальні ребуси з кожним роком стають дедалі складнішими. І розібратися, хто, за що і скільки мусить заплатити без сторонньої допомоги, надто важко. Мешканці по вулиці Пирогова, 59А, поскаржилися народному контролю, що отримали платіжки із захмарними нарахуваннями за гарячу воду. З липня місяця 16-го року до февраля місяця 17-го року ціни на гарячу воду виросли в 10 разів. Якщо на сім'ю, 3 чоловіка, платилося від 350 до 380 гривнів, то вже в февралі місяці 17-го року вони списали на одну людину за гарячу воду 400. 12 300. Раніше люди сплачували згідно норми 3,15 куба на одного прописаного мешканця. Згідно законодавства на той момент на одну людину, проживаючу у квартирі, положено 3,15 метра кубічних, не більше. Тобто в мене проживає 4 чоловіка, це значить 10 кубів в місяць. 10 кубів в місяць – це 730 гривень, грубо говоря, правильно? Все. Чому 4,5? От у мене піднявся це питання. Але влітку 2016-го людей попередили, що незабаром їм доведеться встановити індивідуальні лічильники, бо правила нарахування зміняться. У 2016 році з 1 січня вони написали об'яву, що будуть нараховувати згідно 630-ї постанови Кабінету міністрів від 2005 року. От, до цього нараховувалось по 3,15 куба на одну людину. І змінилися. Різницю між показниками із загальнобудинкового лічильника та квартирами з індивідуальними тепломережа розкидала на помешкання, які не обладнані приладами обліку гарячої води на кожного прописаного мешканця. За мінусом тих людей, в яких є щотчики, різницю, яка йде на дом, розкидають на жильців, яких немає цих щотчиків. Крім того, показники з квартирних лічильників тепловики особисто не перевіряють, а вірять даним, які люди подають у квитанціях. А деякі вовше нулі показували. Нулі показують, а розкидуються на людей, виходить, ці куби. Вони ж не знімали в кожну квартиру, не заходили, не звіряли, просто людина подала. Встановити індивідуальні лічильники не всім по кишені. Є люди, які не можуть поставити щотчики. Не можуть поставити не за те, що не хочуть, тому що ці щотчики зараз вже треба 2,5 тисячі купити цей щотчик. Тож нарахування росли в геометричній прогресії. Виходить, що вони вже більше року ці нарахування. Є такі місяці, де там 14 тисяч нараховано. Є, от я вам покажу, по 19 тисяч чим-то. Є місяці, які по 11 тисяч. В цілому, виходить, якщо навіть взяти за півгоди, вже 100 тисяч набігає. Таким чином, за півроку у родині пані Наталі набігла сума боргу у понад 150 тисяч гривень. Таке воно – покарання за відсутність лічильника в квартирі. Тепер, за вимогою суду, у жінки знімають 20% із заробітної плати для погашення боргу. Подавали в суд на нас, у мене зарплати висчитують 20%. Що довго. Люди звернулися у Міськтеплоенерго, щоб космічні нарахування, які, на думку мешканців, є несправедливими, з них познімали. Та ясна річ, їм відмовили. Я вже зверталась до теплосіть, писала бумагу, на яку вони дали відповідь, що вони нараховували і будуть нараховувати. Ми хочемо, щоб з людей зняли цю нав'язану заборгованість. Одне єдине. У Міськтеплоенерго кажуть, що єдиний вихід, який вони можуть запропонувати сьогодні жителям Пирогова 59А, це виплата боргу частинами. У нас є, скажімо, така можливість надати нашим споживачам варіант для вирішення цієї ситуації. Тобто що це? Це реструктуризація боргу. Споживач повинен прийти, звернутися до нас із заявою. Також наголошують, що про нарахування людей попередили заздалегідь. Однак ті не звернулися вчасно та не встановили індивідуальні лічильники. Ми зверталися до наших споживачів, до мешканців багатоквартирних будинків з тим, з роз'ясненням, що для того, аби вони сплачували за фактично спожиту послугу з гарячого водопостачання, їм варто встановити квартирний лічильник. Але чи законними були дії тепловиків?
Експерти із комунальних послуг, посилаючись на постанову Верховної Ради 1999 року, радять не сплачувати за комунальні послуги більше 15% від доходу сім'ї в умовах сучасної економічної кризи та різкому підвищенню цін на товари та послуги. Посилання на постанову дивіться на нашому ютуб-каналі «Народний контроль Вінниця». За підтримки «Народного контролю» мешканці звернулися до юриста, який вже багато років займається вирішенням комунальних справ. До мене звернулися люди по допомогу. Я думаю, що перспектива є. Звичайно, це займе певний час. Вадим Шмагалов каже, що питання з перерахунком заборгованості доведеться вирішувати через суд. Бо почасти комунальники не поспішають повертати кошти, які вже перейшли на їх рахунок. І врешті-решт це питання, на жаль, скоріше в більшості випадках завершується рішенням суддю. Тому що наші комунальні служби, скажімо так, служби, які належать територіальній громаді, вони не, ну, хто хоче втрачати свої кошти. Людмила Левченко, Сергій Вишньовський, «Народний контроль».